Найчастіше люди говорять, а чого ти не воюєш, чого ти не там, чого ти до того в ТЦК, ти морда. Ми, звісно, відповідаємо, що показуємо, кого УБД, в кого ветеранський є, в кого медаль. Як у мене з собою, допустим, медаль, ветеранський квиток, я предоставляю, зразу показую. Микола Полудневич служить в одному із відділів Миколаївського районного центру комплектування з жовтня 2023 року. Разом із своїм підрозділом перевіряють документи та сповіщають жителів міста та прилеглих населених пунктів про необхідність стати на військовий облік. Непридатний. Все, добре, дякую. Документ ви приносили, я пам'ятаю. Що ви по хворобі. Добре, дякую. Головне у спілкуванні з людьми – все правильно пояснити, говорить Микола. Вас навчать, вам об'яснять. Ніхто вас не кине зразу в пекло. Такого вже немає і не буде. Все вже, як сказати, грамотно, все вже, слава Богу, говорю спасіба тим хлопцям, які там держать і боронять той передок, що ви зараз можете навчитися, а потім їх, дай Бог, поміняти, і вони відпочинуть. 24 лютого 2022 року Микола Полудневич перебував у Румунії, де працював механіком на пароплаві. В той день прийняв рішення повернутися додому і вступити до лав Збройних сил України. З Румунії в Болгарію. Вже з Болгарії я потім їхав на Молдавію, з Молдавії в Одесу, з Одеси вже на Миколаїв. На слідуючий день пішов воєнкомат, віддав свій воєнник і все, і через день я уїхав на війну. Без всяких учебок, без нічого. Микола в складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади виконував бойові завдання на Донеччині. Був тричі поранений. Ми тільки заступили, а Мавік улетів. Тобто він вже координати зняв, улетів. І точно по нам прилетіло, мені в спину, куму в руку. Кулемет у мене ще був, кулемет розтрощило. І з нами був срочник, йому в голову прилетів осколок. Слава Богу, каска спасла, такий осколок залетів. Я швидко їх всіх зібрав. Ми ушли. Після третього поранення та лікування Миколу Полудневича перевели на службу до одного з відділів Миколаївського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я й не знав, що мене перевели. Я вже мав їхати на позицію в Красногорівку. Приїхав, мені командир сигнал присилає, повідомлення голосове. Все, тобі підписали, ти переведений. Служити у бойовому підрозділі морально та психологічно готовий. Втім, не дозволяє стан здоров'я. Але якщо треба буде, то я поїду знову. Якщо треба буде стати знову на оборону, я навіть задумуватися не буду. Я навіть не буду вагатися, я не буду говорити ні, я не буду, я не хочу, я вже там був, там, чи я віддав своє здоров'я. Після проходження медичної комісії призовників направляють у навчальні центри, потім розподіляють по підрозділах. Нині є можливість опанувати різні військові спеціальності, і це не обов'язково буде бойова посада, говорить Микола. Може, в когось є комп'ютерні знання, він буде там літати, допустимо, там керувати тим мавіком. Хтось може там, прямо от в нього він там штурмовик, от він хоче, пожалуйста, тебе там хтось водій, хтось нема вже такого, що як раніше. Тоді було, от, тоді треба було бігом, все, зупинити агресора. Треба поміняти тих хлопців, які зараз в окопах, які морально і фізичні, не то, що вже не можуть, вони просто вже втомилися, дуже втомилися. Я це знаю. Я знаю по собі. Я теж там був. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаївщина.